Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Сьогодні ми хочемо говорити про ефективність управління державою і наскільки держава належить людям. На прикладі однієї громади, громади міста Борислава. Держава складається з території, людей, ресурсів і влади. На жаль, в 90-х роках у нас були відібрані і ресурси, і влада. І неефективне управління ресурсами призводить до того, що люди не мають можливості жити у достатку, люди не мають можливості жити у безпеці. І якраз Борислав і те, що відбувається з управлінням природними ресурсами в Бориславі, є прикладом того, що є і що може відбуватися із природніми ресурсами. Всім доброго дня. Шановні колеги, я сьогодні тут, щоб... Мене звати Ігор Яворський, я працюю на посаді міського голови міста Борислава. І сьогодні я тут, щоб донести до всіх присутніх і до всієї України голос 36-тисячного міста. Голос міста, яке славне на весь світ, 160 років тому в ньому розпочався промисловий нафтовидобуток. Здавалось би, місто мало би розкошувати, але, на жаль, реальність є абсолютно іншою. Ми маємо станом на сьогоднішній день зруйновану інфраструктуру, ми маємо проблему з екологією, а також, що найгірше, здоров'я мешканців, які проживають на території нашого міста, зазнає постійного впливу внаслідок тривалого нафтовидобутку. Сьогодні, на сьогоднішній день, господарюючим суб'єктом на території Бориславського родовища є ПАТ «Укрнафта». Ми абсолютно не погоджуємося з політикою, яку теперішнє керівництво «Укрнафти» проводить, політикою централізації, яка, на нашу думку, йде на шкоду громаді міста. Проблеми були і є зараз. На жаль, в історії міста вже були трагічні випадки, коли в 1972 році внаслідок попадання супутнього газу в підвальне приміщення житлового будинку відбувся вибух і загинули мешканці. Ситуація зараз близька до критичної. Ми кричимо на всю Україну, щоб нам допомогли, щоб знову не трапилося непоправимого. Теперішня політика, яка проводиться на підприємстві, вона пов'язана із централізацією процесів. Ми, звичайно, не маємо права втручатися у внутрішню фінансово-господарську діяльність, але вважаємо, що вона би мала відбуватися трішки за іншим сценарієм. Абсолютно зрозуміло, що акціонери поставили перед топ-менеджментом чітку задачу, яка полягає в зменшенню витратної частини і збільшенню прибутків. Але в зв'язку з тим, що місто Борислав є унікальним, це єдине місто в цілій Європі, яке знаходиться безпосередньо на нафтовому родовищі. Воно є іншим, і тому не можна використовувати для вирішення проблематики цілої «Укрнафти» стандартні підходи при вирішенні проблем міста Борислава. Абсолютно ми виступаємо всупереч такої політики і хотіли би запропонувати, щоб при вирішенні проблем міста на перше місце поставили життя і здоров'я людини. На друге місце поставили вирішення екологічних проблем, а тоді вже на третьому місці була економіка. Шановні друзі, я хотів би сказати, що місто насправді зараз вкрай критичному стані, екологічному. Нещодавно, знову ж таки, структурні підрозділи «Львівгазу» проводили свої дослідження, і вони нам дали офіційний документ, згідно якого вказано, що знову вся центральна частина міста є в небезпеці, тому що в каналізаційних колодязях, в мережах каналізаційних є небезпечна концентрація газу. В документі чітко вказано, що це є газ не побутового характеру. Це означає, що газ, який потрапляє в каналізаційні мережі, це є газ, супутній газ, який є супутнім продуктом видобутку нафти. Внаслідок того, що зменшився видобуток на території Бориславського родовища, по нашим неофіційним, непідтвердженим даним, приблизно десь в два рази, є небезпека для перебування і проживання мешканців. Тому ми сьогодні тут, щоб просити про допомогу. Просити про допомогу всіх тих, від кого залежить, і хто має владу, і хто має силу допомогти цьому прекрасному місту. Ми сьогодні тут, щоб звернутися до всіх тих, що, від кого це залежить, щоб провести негайний аудит екологічної ситуації на території міста Борислава. І відповідно на основі отриманих даних
уже тоді розробити і впровадити програму фінансової підтримки міста для подолання наслідків тривалого нафтовидобутку. Ми хотіли би на завершення своєї коротенького виступу хотів би сказати, Бориславі було славне майбутнє. І вважаємо, що не менш визначним було славне минуле, і вважаємо, що не менш визначним мало би бути його майбутнє. Тож просимо не за себе, просимо за всіх мешканців, просимо заради майбутнього міста Борислава. Дякую. Доброго дня. Любов Голубіцька, депутат Бориславської міської ради. Хочу на доповнення міського голови сказати, що сьогодні в місті Києві під стінами НАК «Нафтогаз» ми проводимо виїзну засідання нашої сесії Бориславської міської ради. Там є, у нас в сесії представлено 11 фракцій. Там є депутати від різних фракцій, від всіх фракцій, яких у вас тут є. І я вас прошу прийти підтримати нас. І цей же час в місті Бориславі під стінами міської ради численний мітинг, де люди на нашу підтримку прийшли. І приїхали сюди 30 чоловік в повному складі нашої міської ради. Це не просто мешканці, це депутати, за якими стоїть по 1000 виборців. І вони ми приїхали представити то місто і просити, і вимагати, бо далі так діло не піде. Так що прошу вас підтримати, депутати, прийти до нас туди, до своїх колег прийти. Там представлені і всі фракції, не буду перераховувати, радикальна, солідарність. В нас є 11 фракцій, щоб ви розуміли. І дуже вас запрошую. Це є Богдана Хмельницького, 6, НАК «Нафтогаз». Дуже вам дякую. Не просити, а творити своє майбутнє. Місцеве самоврядування – це є ця сила, яка створить незалежну інституційну державу такою, як в якій хочеться жити. Шановні пані і панове, Борислав, так і багато інших міст і сіл в Україні, сьогодні живе на чорному золоті. Це Аравійський півострів, це Саудівська Аравія, яка є просто безмежно багата, а Борислав і інші містечка і села виживають, даючи можливість одиницям отримувати надприбутки. Це злочин 21 століття. І ми горді сьогодні за Борислав, за його громаду і за його владу, що вони приїхали в Київ для того, щоб не просити, а для того, щоб виконати статтю Конституції, яка говорить, надра належить народу. І народ має користатися з тих надр. А люди живуть на надрах і побираються. Це ознака ганебного колоніального ладу. Так, Україна – постколоніальна держава. Але саме такі люди, як мешканці Борислава, творять її майбутнє. Тому вимоги до «Нафтогаз України» як власника. 50% плюс один належить державі. Негайно налагодити видобуток нафти і газу на території Бориславського родовища. А це прибутки громади. Б. Це покращує екологічну ситуацію, бо знижує загазованість, яка несе страшну небезпеку безпосередньо мешканцям, так і природі. За Радянського Союзу цей газ використовувався і продавався людям. Потім не використовувався, бо був уренгой, і цей газ збирався і спалювався, бо він є менше шкідливий для природи. Сьогодні, я думаю, більше в 3 рази. 100 тисяч кубометрів газу тільки з Бориславського родовища на території міста вилітає в повітря, не збирається і не спалюється. Це злочин по відношенню до людей, до природи, до майбутнього, до економіки держави. Чому це робиться? Тому що вони збирають вершки. Збирають вершки для того, щоб решту все знищити. Борислав залишається без доріг, без уваги, без податків. Це не просто приїзд Бориславської ради в місто Київ. Це сьогодні відверта розмова з урядом України, який має дбати про те, що має бути якісний менеджмент українських надр. І не тільки в Бориславі, але в Полтаві, в Черкасах, де десятками тисяч гектарів продаються газоносні землі, в тому числі російським залежним підприємствам. Борислав починає рух до наведення порядку там, де живуть люди. Я взагалі вважаю, що має бути підтримана ініціатива частини Бориславського депутатського корпусу про те, що місто Борислав має бути суб'єктом видобутку газу і нафти на своїй території.
і бути конкурентом, в тому числі державним та приватним компаніям. Це майбутнє українського міста, яке живе, було успішним, живучи на цій території і на цьому газоносному і нафтоносному клаптику землі. Дякуючи Бориславу, Європа виросла. Тільки за Борислав забули. Борислав сміється, це Франко. Почитайте це. 100 років тому люди повстали. Повстали за тих самих причин, що і сьогодні. Тому що забирали і не віддавали. Сьогодні 21 століття, і демократія сьогодні в Україні є і буде. Дуже вам дякуємо.